А у него тут своя это, видно. Все в курсе дела. Хлопчики, а ну одійдіть трошки, щоб камеру бачила. Гриш, одійдіть. Чуть-чуть. Здорово. Да, щоб люди, чуєш? Щоб люди наші побачили, що за риба. Зробиш так? Зробить, все зробить він, все буде нормально. Аж серце ти ліпається. Мені треба було сказати, скільки, чого. Саша, здоров. Та, блін, отакі білі. А ну показуйте, які, як ви показуєте. А тепер руки розтягуйте, розтягуйте. Зараз синяки покажу. Приложили немало.